мало кому з бердянців відомо, що у витоків створення таких автогігантів сучасності, як «Мерседес» і «МАН», стояв наш земляк – видатний інженер-конструктор Борис Григорійович Луцький. Борис Луцький народився в 1865 році в Бердянську. Його дитинство та юність пройшли у родинному маєтку в селищі Андріївка Бердянського повіту. Блискуче закінчивши середню освіту в Севастополі, Борис продовжив навчання у Європі. У 1886-му він з відзнакою закінчив вищу технічну школу в Мюнхені і в подальшому пов'язав свою долю з відомими німецькими автомобільними і моторними заводами, такими як Daimler, Marienfelde, Argus, Stever. Його розробки наслідували Renault, Rolls-Royce, Bugatti та інші відомі фірми. В 1897 році разом з Готлібом Даймлером та Рудольфом Дізелем Луцький створює Європейський автомобільний союз. Одночасно ним створені найпотужніші на той час в світі суднові двигуни. Будуються два літаки його конструкції – найбільший в світі і найшвидший, на якому в 1912 році встановлено світовий рекорд швидкості – 160 км за годину. Liebe war es nie, denn du hast leider doch kein Herz. Liebe war es nie, es war ein Scherz. А ще мотоцикли, трицикли, вантажівки та двигуни до них. На його рахунку більш ніж 70 винаходів, які Борис Луцький запатентував у США, Великобританії, Німеччині, Франції, Данії, Чехословаччині та інших країнах. Його ім'я стало настільки відомим, що саме йому німецький уряд у 1900 році доручив створення німецького автомобільного відділу на Всесвітній виставці в Парижі.